Її голос звучить спокійно і врівноважено. Так починає і завершує розмову Алла, психолог Хмельницької служби «Телефон довіри». Вона працює тут 10 років і вже за інтонацією може визначити, у якому стані додзвонювач. Каже, найчастіше звертається через проблеми в сім'ї. Люди не можуть знайти якоїсь спільної мови між собою, конфліктують в сім'ях, не можуть знайти взаєморозуміння зі своїми дітьми. Особливо також дзвонять, почастішили дзвінки, пов'язані зі здоров'ям. Тобто це депресивні стани, і які тягнуть за собою вже такі, скажімо, наші рекомендації для таких людей вже звернутися до медичних установ. За зміною від 15 до 22 дзвінків, як правило, у вечірній час. Ближче до опівночі зав'язуються філософські розмови. Міркують дуже часто про своє життя, чи правильно людина його проживає, чи правильно вона вибрала професію, чи правильно вона те, що поїхала в іншу країну працювати, коли повернулася сюди, вона телефонує до нас, і в неї є певна така відчуття нереалізованості. Зі стаціонарного телефону сюди додзвонюються лише хмельничани, а жителі області можуть анонімно зв'язатися з психологом за мобільним номером цілодобово. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.